Всім привіт! Я тут по кабінечках вже проходився, а зараз давайте таку сороковочка ДТЗ-шка з кабіною 404. Їх в нас є в налічі чорний, зелений, синій кольор. Всі кольори є. От, зараз давайте я вам її покажу. Дивіться, все нове. Самий новий завоз, все нове. Бачите, комплектується ZIP. Такі ось ZIP іде. Що тут? Давайте подивимось, покорили китайці нам ZIP. Давайте тако відкриємо. Подивимось, що тут є цікавого. Тут є в нас інструкції з експлуатації, брошурка з рекламою. І ще є пакет в пакеті. Пакет в пакеті, то інтрига завжди. Давайте його відкриємо зараз. Оп, відкриє. О, бачите, яка комплектація? Фільтра. Раз. Два. Фільтра, вони стоять грошей, вони вже є. Потім прокладки. Потім є ще книжка до мотора. Книжка до мотора вже, пацани, Google Translate вам, як то кажуть, в помощь. Бо тут все на китайському язику. От, бачите? Но, тим не менше, можна. І тут ще є в нас. Що в нас тут ще йде? Ще якась книжка. Теж до мотора, теж на китайському. Коротше, ось сюди дві. Пакет в пакеті. Закритий. Вот. Саме головне, що є фільтра. Тут якісь є ще прибуди. От, бистросйоми, я там бачу, запасні лежать, якісь шланги, коротше, щось є. Ключів нема, але ключі китайські, то зразу скажу вам, то мрак. Мрак китайські ключі. От, тому, от, ми з вами не зупиняємось на зіпові довго, а будемо тестувати трактор. Даємо трохи йому газу. Будемо пробувати перше вперед. Двері. Настроїть треба двері, кстати, тому що я отак хлопнув і може скло розбитись. Тому що двері у нас не настроєні замоком. Відрегульовані. І воно важко закриває. Треба постійно лупити ту двері. А будете постійно таку лупити двері, потім виходить, можете розбити скло, а то не треба ні вам, ні мені, тим більше попадати мінімум на 150-200 баксів за скло на хвилину. Тому, бачите, є шторка, тако собі обшук від сонця, печечка є. До речі, кабіна класна з тим, що оці стекла, вони йдуть дешевше, їх проще знайти, чим стекла, які, давайте я саме розкажу, чим стекла, які такі йдуть 360, що дві стойки і таке кругле скло. Тут стекла простіше, їх вже і от, бачите, який замок? Він недотягнутий і він тако складно закривається. Бачите? Треба відрегулювати двері, певно, треба відрегулювати двері, бо тут десь не дожаті кріплення, а може проблема ще в чомусь. Ну, коротше, то вже, як то кажуть, будете робити самі. От, то будете робити самі, ну, так, в принципі, по трактору. Кабіна така проще, обслуговувати її проще, і стекло дешевше. От, якщо десь, не дай Бог, стекло гахнете, то на таку ДТЗ-шку знайдете без проблем, їх багато. А якщо такі закругльовані, там вже важче. Там від моделі до моделі, як воно береться. 28 радіус задній, 40 кінських сил, 4-котловий. Передній радіус 16, але резина 7,5 вище. Він буде сам по собі вищий. Ходова вся посилена йде. Показую передній задній мост, ДТЗ-шка на рівні з головою. Трошки відстає від Данфенгу, але бачите, рукава моста, все тут йде. Така дура хороша. От, тут іде така дура хороша. Вантажопідйомність, я не пам'ятаю. Коротше, дві швидкості ВОМа. Кабіна компактніша, нижча. Його там поставить якусь у вас, чи гараж, чи сарай.
не буде проблем, бо ті теж здорові. Там фотони, скаут більше набагато. От. А ну тим не менш, трактор високий, має хороший кліренс. Проходимість хороша, там сантиметрів по 40 є по нижніх точках. Я якось візьму рулетку, помірюю, ну я тако на глазомір кажу, що по нижній точці, от літьо, коробка, мотор, все. От ці фільтри, які є запасні, там стоять. Мотор іде 4-циліндровий. А марка мотора я не пам'ятаю, давайте подивимось разом. Марка мотора іде GF. А, це нові ці мотори, вони і в 40-ку я знімав без кабіни, теж GF, я не знаю, що це за мотори. Ну, вони херові мотори не поставлять однозначно, то ДТЗ-шка, то не той рівень трактора, де будуть ставити якісь херові мотори. Єдине, що скажу, що він оберти набирає трохи, Донфенг трохи розганяється швидше. Цей тракторець трохи оберти набирає довше, но тим не менш, от, він потужний. От нас багато людей такі 40-ки брали, відпрацювали 3-4 роки, вже міняють там на трактора більш потужні, тобто трактор робочий, трактор буде робити. От, і він мені, ну він, ДТЗ-шка мені завжди подобалась, я не знаю, він якийсь душевний. Донфенг, звісно, ходова крутіше, але Донфенгів з кабіною нема, а тут є варіант з кабіною. Коротше, класний трактор. Класний трактор, от ледовське світло, діодні лампи. От, кабіна класна, кондиціонера, звісно, не вистачає, ну то трохи вже. І мені подобається ще, що от якісь такі елементи, типу як фари, тут ця фара, ну можна сюди приколхозити фару від Жигуля. Ну то я, звісно, жартую, ну такі теж проще знайти, або які такі модні, там круглі якісь там особені, то потім хрен знайдете, якщо розб'єте ту фару, будете все одно Жигулівську ставити. Їздить так само і попередку. Капот, залізо, пластик. Пластику тут мало, залізо. Крила вміняємо, зроблені, грузи стоять. На задній осі теж грузи стоять. Коротше, хороший трактор. Що я вам балакаю, хто знає, розбирається. Такі бачив, тут ДТЗ-шка, файний трактор, можна брати. Номер телефону внизу, доставка наша, 3 роки сервісу. Все під ключ і один з кращих тракторів в Україні, який сьогодні є за такі гроші.